Він ніколи не погляне в очі сину. Сьогодні з ним попрощалися. Україна втратила ще одного воїна. Івану Горошку був усього 21 рік. 16 листопада він загинув у зоні ООС. Військовий родом з Кіровоградщини, у 2019-му потрапив на службу до 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, що дислокується у Львові. Тут познайомився з дружиною. І поїхав на Луганщину захищати країну. До вагітної коханої повернувся вже в труні. Пам'ятаю, як розумію, що і доброї людини. Він завжди був веселий, ну, в нього був в крові позитив. І от те, що з ним сталося, ну, мені це досі не віриться. Прощалися з воїном у гарнізонному храмі. Зібралося чимало друзів, рідних та військовослужбовців. Віддати останню шану приїхав 5-й президент України Петро Порошенко. Поховали Івана Горошка на Личаківському кладовищі. На могилі побратими залишили чимало квітів. Кажуть, досі не можуть змиритися з утратою. Ми жили в одній кімнаті. Це велика втрата, тому що ми втратили дуже хороброго, щирого, добросовісного військовослужбовця. Досить старанний був і вимогливий до себе в плані підготовки, бойової підготовки і вдосконалення. Загинув Іван Горошко від кулі співслужбовця. Той вистрілив йому в потилицю і намагався видати це за самогубство. Зараз стрілець затриманий, йому оголосили підозру. У скоєному він зізнався, пояснив, що вбив побратима у стані алкогольного сп'яніння. Давайте в цифрах і наочно. За минулу добу на Львівщині на COVID-19 захворіла 651 людина. Це стільки ж, скільки Львовом перевозить 26 маршруток. А уявіть, 18 потягів інтерсіті вщерть заповнені людьми. Це понад 10 тисяч осіб. Саме стільки життів уже забрала ця недуга в Україні. І досі борються з нею майже 310 тисяч мешканців нашої держави. Це більше, ніж проживає у обласному центрі України – Херсоні. Ці масштаби не межа. Поки вчені світу розробляють вакцину, наше завдання – берегти себе і близьких. До слова, головний санітарний лікар України Віктор Ляшко обнадіює, наступного року вакцина в Україні буде. COVAX підтвердив інформацію про виділення в Україні вакцини від коронавірусної хвороби на безплатній основі для 20% населення. Це означає, що близько 4 мільйонів громадян України зможуть вакцинуватися в першій половині 2021 року за рахунок фінансової підтримки з боку міжнародних партнерів та урядів інших країн. ТРК «Сватове» і «Перший Західний». Ми змінюємо країну разом. Щотижня обмінюємося інформаційними сюжетами. І з такою ініціативою перемогли у конкурсі від асоціації «Єврорегіон Карпати Україна». Прагнемо здолати COVID-19 разом. Я, наприклад, не боюся сказати, що перехворіла на цю недугу, як і герой сюжету моїх колег із Луганщини. Через ускладнення від COVID-19 сватівчанин Володимир Озеров отримав двосторонню пневмонію із ураженням 90% легень. 3 тижні його лікували у Рубіжанській міській лікарні, дихав, користуючись кисневим концентратором. Щоб розповісти свою історію боротьби із коронавірусом, сьогодні він вперше за 2 місяці, відколи його виписали, здолав кілометрову відстань від свого будинку до центрального парку. Там його чекали наші колеги. Вже 2 місяці, скажу, почуваю себе краще, чим виписали, але не скажу, що я себе почуваю на 100% реабілітованим. Володимиру 49. Він підприємець, раніше керував Сватівською райдержадміністрацією. У серпні цього року полетів на тижневий відпочинок до Єгипту. Розповідає, міг заразитися ще у Сватовому, в аеропорту або у літаку. Коли повернувся додому, температура піднялася до 38. Тест був позитивний, і мене в цей же ж день, 25 числа, вже спецтранспортом було відправлено на Рубіжанську лікарню. До цього моменту у мене вже впала сатурація до 85, вже я 2-й день знаходився на кисневому концентраторі, це в Сватове. Володимир говорить, зі Сватового його забирала бригада медиків із Рубіжного. Ще у автівці медсестра на ім'я Лола налаштовувала його психологічно. І почала мені розмовляти, не переживай, все буде добре, ми тебе довеземо, кисень дамо, там тебе вилікують, все буде добре, не хвилюйся. Від із окна мого. Зарішоченого. Осінь красива, золота. Перші дні оце якраз. У реанімації Володимир перебував 3 тижні через ускладнення. З лікарні Володимира виписали 18 вересня. В цей день завідувачка інфекційного відділення Ольга Мартиненко, як і щоразу після виписки пацієнтів, написала у соцмережі.
Зараз вже позаду мої безсонні ночі, молитви і завмирання серця, коли слухала його дихання, якщо це можна було так назвати. Коли треба було говорити з ним впевнено і спокійно, не видати свій страх, не видати ні голосом, ні поглядом, що ситуація критична. Був момент, коли, слава Богу, все позаду, а він реально молодець. Вони збираються, ну там чергова зміна, заходять в палату. І приносять тобі масочку таку, на якій написана дата твоєго, дарують смайлик, вітають, там хлопають в ладолоні. Ну так, цікава підтримка все це відбувається. Володимир Озеров говорить, нині є люди, які не вірять в існування коронавірусу, і ті, хто занадто нервують. Якщо рекомендовано маски, носіть маски. Якщо рекомендовано обробляти руки санітайзерами, обробляйте. Хуже вам від цього не буде, але ж, як то кажуть, береженого Бог береже. Діана Буткевич, Олексій Ткаченко для Першого Західного. 30-та позачергова сесія Львівської обласної ради сьомого скликання оголошується відкритою. Як звикло, гімн України, голова обласної ради у вишиванці. Втім, цього разу обійшлося без акцій протесту біля стін будівлі. Стартувала остання цієї депутатської каденції сесія Львівської обласної ради. На порядку денному у 84 депутатів 25 питань. Спершу беруться за доплати медикам. Гроші, за які планували придбати обладнання лікарням, перескеровують на заробітні плати, які, до речі, мали б виплачувати із коштів Національної служби здоров'я. НСЗУ не може доплатити оцих 300%, які на сьогоднішній день пообіцяла впродовж цілого року, і ми доплачуємо, ми робимо такий жест від нашого обласного бюджету, ми додаємо кошти власне на ті ковідні лікарні. Обласний бюджет в сумі 12 мільйонів гривень скеровує власне на ті ковідні лікарні. Ще 27 мільйонів, 17 перинатальному і 10 пологовому відділенню Львівської обласної лікарні. За ці кошти медзаклади мають нарешті завершити ремонт. Проголосували за і за культуру. Майже мільйон гривень витратять на книгу Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса». Нагадаю, нещодавно депутат проросійсько орієнтованої політсили Віктор Медведчук звернувся із позовом до суду саме через цю працю. Саме він був адвокатом дисидента Стуса. Суд визнав деякі цитати із книги такими, що нібито порушують особисті права Медведчука. 600 примірників ще нерецензованої версії вже відправили на Луганщину у межах програми обміну досвідом. 3500 книжок будуть закуплені додатково, і частина з них поїде на схід, і частина буде роздана в наші державні обласні бібліотеки, школи. Оптимізм у репліках депутатів зник, коли взялися розглядати питання стосовно роботи Львівської облдержадміністрації. Обранці обурюються, на розгляд їм не подали жодної з обласних програм. У виконавчої влади свої аргументи. Якщо б сьогодні розглядався обласний бюджет, тоді можна говорити про обласні цільові програми, тому що ми б розуміли, на який фінансовий ресурс ми розраховуємо. Якщо сьогодні зала не розглядала питання обласного бюджету, відтак профільним департаментам нема на яку суму орієнтуватися, відповідно, про які програми, про які напрямки чи заходи можна говорити. Олександр Ганущин заперечує, попри те, що бюджету не приймали, приблизні показники, скільки і на що мають витрачати, в чиновників є. Жодної обласної програми на розгляд Львівської обласної ради не внесено. Це таке вперше в історії цього скликання, тому ми достатньо жорстко відреагували на це, рівно ж як на те, що фінансування, котре здійснюється профільними департаментами, особливо департаментом фінансів, облдержадміністрації не витримує ніякої критики. Нам шкода, що це так, але це є насправді так, ми вимагаємо управлінських рішень. Втім, чи будуть управлінські зміни в облдержадміністрації, ще побачимо. Натомість у депутатському корпусі обласної ради суттєві зміни в складі після виборів. В сьомій каденції було представлено ряд політичних сил, які вже були не один раз депутатами. У восьмій каденції з 84 депутатів 61 депутат буде взагалі новий. Ми маємо їх і навчити як організаційну роботу, так і законотворення в межах Львівської обласної ради. Вчитимуться нові депутати вже на початку грудня. Саме тоді стартує перша сесія Львівської обласної ради. У залі зустрінуться представники 9 політичних сил, які вирішуватимуть долю Львівщини впродовж наступних 5 років. Наталія Нечай, Олег Гонтарчук. Програма «Очі». На Самбірщині продовжують реалізовувати низку інфраструктурних проєктів, які мають бути зручними для місцевих і привабливими для туристів. До прикладу, у Самбурі стадіон площею 7 тисяч квадратів не ремонтували майже 70 років, тож цьогоріч взялись його відновлювати.
На реконструкцію виділили 25 мільйонів гривень. Це фінансування з державного, обласного та місцевого бюджетів. Освоївши частину коштів, уже побудували адміністративні приміщення, роздягальні, вбиральні, також встановили одну із трибун. Стадіон буде виглядати десь до 2,5 тисяч осіб посадочно. Будуть три бігові доріжки. Також буде благоустрій повністю, парковка на території стадіону. Завершити роботи мають намір до кінця року. І вже у квітні запланували старт нового футбольного сезону. На території також планують облаштувати музей імені Лева Броварського. Це місцевий футболіст. Тож просять мешканців приносити спортивні експонати. Хочемо перевести експонати у цифровий варіант, для того, щоб наш музей був не просто музеєм ужиткового мистецтва спорту міста Самбора, а щоб це був сучасний музей. Натомість у селі Ралівка, що на Старосамбірщині, взялись за будівництво дамби, яка врятує убійця від повеней. Тут протікає Дністер і часто густо навесні виходить з берегів, затоплюючи довколишні села. Любов Ковалик, мешканка села Ралівка, пригадує останню стихію, яка спіткала селян 2014-го. Тоді постраждало 50 садиб. У 2014 році це було страшне. Коли вода в квартири заходить, в будинки, через вікна тече, коли люди дітей хапають, виносять, коли військові допомагають і пожежники. Це було щось страшне, це був жах, це був плач і крик людей. Аби унеможливити повторення такої ситуації, з обласного екологічного фонду виділили 12 мільйонів гривень, освоїли 4. За ці кошти побудували 1600 метрів захисного валу, укріпили ділянки спеціальним каменем. Ці роботи, що виконані, проведені, забезпечують захист порядка 34 обійць і 320 гектарів сільськогосподарських угідь. Загальна ж довжина дамби сягатиме майже 4 тисячі метрів. Решту добудують, тільки-но буде фінансування, ймовірно, наступного року. Подібний проект робиться також в Самбірському районі, село Бабина, річка Мшанка. Теж підтоплюється населений пункт. Також подібні роботи ведуться в Дрогобицькому районі, село Смільна, там підтоплювався цвинтар, теж зробили дамбу, відвели воду в річку в сторону. Натомість в селі Нове місто зініціювали проект з реставрації місцевої ратуші. Трьохповерхову споруду звели 1910-го. До радянського часу будівля була магістратом. Після у ратуші функціонував народний дім та бібліотека. Втім, унікальність об'єкта не лише в тому, що тут збереглись автентичні архітектурні деталі, а в тому, що розташована споруда на перехресті доріг, які сполучають Старосамбірщину з прикордонною зоною. А отже, сюди частенько навідуються туристи, аби відвідати місцевий костел і помилуватися природою. Тож в приміщенні хочуть облаштувати музей культури і діяти усі три поверхи. Тут дозволяє місце, щоб був старостат, який вже нове місто буде мати новий статус старостинського округу. Наверху, на третьому ярусі, будуть місця для відпочинку. З видом на костел, який також є пам'яткою архітектури. Реставрація обійдеться у 16 мільйонів гривень. Перших відвідувачів в уже оновленій ратуші прийматимуть найімовірніше вже 2021-го. Окрім цього об'єкта, на Львівщині наразі триває відновлення 16 пам'яток архітектури. Марина Пітеляк, Юрій Кість, програма «Очі». Кожна п'ята жінка в Україні зіштовхується з тією чи іншою формою насильства. І найчастіше небезпека чатує саме вдома. За останні 9 місяців на Львівщині зареєстрували 13 тисяч звернень про домашнє насильство. Серед тих, кому власна оселя не фортеця, навпаки, місце постійного страху, Ріма Яковлева. Кривдником стала найближча людина, її син. Я вдова, сама його виховувала, але він нічого не хоче робити і знущається з мене. Вже багато років. Він мене штовхнув, я впала, лежала без сознання, а він мився в душі спокійно. Я могла вмерти просто. Повернули відчуття безпеки благодійники з громадської організації «Батерфлай». Сьогодні Ріма живе в тимчасовому притулку. Та житло – не єдина допомога від фонду. Наша героїня завітала на консультацію до дерматолога, аби, попри все, не відкладали проблеми зі здоров'ям до шухляди. Мета акції – єдина краса – це здоров'я. Жінки мають можливість проконсультуватись в лікарів безкоштовно. Люба приємна якась процедура чи ж, увага.
бо я зовсім одинока. Тому мені дуже приємно, що мені сьогодні запропонували, це дуже приємно. Спершу огляд лікаря-дерматолога. Ми вам можемо організувати курсом кріомасажиком. Вам косметолог так легенько холодним азотом проходить. Зараз вже зроблено. Зараз вже зроблено? Так. Масаж, маска, очищення обличчя. І ось вже перші враження. Життя вдалося. Півгодини минають, немов одна мить гриму. Не впізнати в очах вже не сльози, а блиск щастя. Дуже приємно і відчуваєш себе жінкою. Позабуваєш деколи, але такі процедури, такі дівчата, така увага до людини, до жінки. Жінка в будь-якому возрасті – жінка. Повернути жіночу красу допомагають медики із центру «Новодерм». У переліку послуги з пластичної хірургії, косметології та УЗ-діагностики, а також… Це будь-яка процедура з послуг гінекології, дерматології, і вона є абсолютно безкоштовною для пацієнта. Крім консультації в лікарів, жінки мають змогу здати лабораторні аналізи. Регулярні обстеження дають можливість вчасно, на ранніх стадіях виявити будь-які порушення і в свою чергу це дає можливість зменшити затрати на лікування і повністю видужати. Записатись на процедури можна онлайн. Якщо потерпаєте від насильства в родині, фонд надає не лише медичну допомогу, але й психологічну та юридичну підтримку. Зараз інформація поширена на наших фейсбук-сторінках, це на сторінці благодійного фонду, департаменту соціального захисту населення. Запис іде, власне, через фейсбук-сторінки. Упродовж місяця благодійники зможуть організувати медичні консультації 20 жінкам. Акцію проводять в межах всесвітньої кампанії «16 днів проти насильства». Єлизавета Парубцова, Олег Гонтарчук, програма «Очі». В житті кожного хлопця настає час, коли він мусить зібратися з духом і ризикнути. Інакше навіщо тоді жити? Такими рішучими репліками розпочинається чергова прем'єра від «Зеньківчан». Вперше на львівській сцені – інтерпретація п'єси ірландського драматурга Мартіна Макдонаха «Калікас Інішману». Його називають «Тарантіно від театру», «Володар Оскара» за сценарій до стрічки «Три білборди за межами Ебінга, Міссурі». Український погляд від режисера Ореста Огородника. Каже, драматург описує події на ірландському острові на початку 30-х минулого століття, але вони перегукуються із нашими реаліями. Острів, про яких, в принципі, всі забули, на якому ніхто нікому не потрібний, яким ніхто не цікавиться, всі живуть як можуть, всі давно забули про свої мрії, всі давно забули про свої сподівання, і якби доживають свого віку. Всі, крім одного найнещаснішого, на перший погляд, чоловіка. Це він, каліка з острова Інішман. 17-річний юнак, який не може ходити, але може повноцінно вірити і любити. Він шукає батьків та взаємності від місцевої красуні, в яку закохався, і вирушає у пригоду. Це п'єса про великий подвиг маленької людини, про те, що не можна здаватись навіть у найскрутніших ситуаціях. Він всією душею хоче вирватися з того стану і з того місця, в якому він опинився. І в тому, мені здається, схожість з долями дуже багатьох людей. Це людина з інвалідністю, людина, яка стикається з фізичними обмеженнями, але все ж таки показує, що внутрішній дух і сила внутрішнього духу – це головне. І в цей спосіб сили духу він перемагає всі ці життєві труднощі. Через карантин прем'єру відкладали вже 5 разів. Зеньківчани чекають глядачів 24, 25 та 27 листопада. Перший західний змінюється для вас. Ми працюємо над якістю не лише контенту, але й картинки. Відосані усі програми ви можете переглядати у якості Full HD 1080i, якщо дивитесь нас на супутнику чи через інтернет-провайдерів. А вже з 1 січня будемо мовити тільки у цьому форматі. Чіткіше зображення, більше задоволення від перегляду. Але не для всіх користувачів налаштування зміняться автоматично. Тож подбайте, аби й у новому році залишатись із першим західним. Зверніться до свого провайдера та переналаштуйте приймачі. Наші параметри за посиланням.